На Закарпаття продовжують релоковуватися і відновлювати роботу на теренах області підприємства, що знаходилися в містах, де йдуть бойові дії. Так, компанія «Темп Україна» розмістилася на базі закинутого виробництва на Іршавщині. До цього підприємство працювало на Харківщині і відновило роботу в селі Ільниця Хуського району. Заснували компанію у 2016 році і виготовляли каналізаційні люки. Далі вирішили допомагати екології і розпочали переробляти вторинну сировину. Сьогодні підприємство працює в таких напрямках. Виготовляє бруківку, люки та переробляє вторинну сировину. На Закарпатті достатньо сировини, яку можна використовувати, розповідає директор підприємства Олексій Вахрушев. Якщо все піде добре, компанія збільшить свої виробничі потужності і буде виготовляти нові вироби. Працівники підприємства також релокувалися і приступають до роботи. З працівників наразі зараз приїхала 21 особа. З них безпосередньо вже працює 17 осіб на підприємстві. Кожен з них відповідає за певну ділянку, всі згуртовані, всі дружні. Знаєте, як таке почуття, що то ми приїхали однією великою родиною, які друг друга знали, мабуть, з маличку. Функціонування такої компанії на Закарпатті матиме позитивний екологічний ефект. Адже підприємство готове приймати поліетилен, плівку та іншу вторинну сировину. І мешканці навколишніх територій виявили зацікавлення в цьому питанні. Директор компанії подорожував Закарпаттям і помітив засмічені лісосмуги. Тоді ж розпочав вести перемовини, щоб забирати сміття. Планують розробити спільну програму щодо збору, утилізації та переробки сировини, яку можна використати у виробництві компанії. Це і пакети, які куплені в магазині. Це упаковочна стрейч-плівка, це ті ж флакони з-під шампунів, каністри та таке інше. Це ковпачки, спецпляшки, це ящик з-під овочей, фруктів поломаний. Це все, яке маркування на тих матеріалах іде ПП або ПЄ. І виготовляємо ми з цього полімер-піщані люки каналізаційні, полімер-піщану плитку, бордюр, полімер-піщані лотки дощоприйомників. Також наразі плануємо ще збільшувати асортимент, бо є досвід, який вже використовують у країнах Азії, наприклад, в Китаї, там вже виробляють терасну дошку, полімер піщану, вже не з використанням деревини, а з використанням полімерів та піску. Виготовляють ті ж, наприклад, лавочки для сидіння вуличні та багато інших виробів, які наразі з урахуванням того, що заказана маса не набирає на себе вологу, вона має довговічність та міцність певну. Перенесення виробничих потужностей компанії не тільки дало нове життя закинутому підприємстві в селі Ільниці, а й створило нові робочі місця. Це допоможе подолати проблему забруднення лісів, річок та території області в цілому. Ми знаємо, що саме цей матеріал дуже довго розпадається на землі. Це є дуже шкідливо для землі, для Закарпаття. В даному випадку дуже часто зустрічаємо це на річках і в полях, і повсюди є, так скажемо, це відходи, сміття, яке є основною проблемою для Закарпаття. І зараз виробництво такої продукції, яке потребує саме такої сировини, дасть можливість очистити нашу землю від такого токсичного сміття. Вже проговорено з керівництвом даного підприємства певну стратегію, залучено як і місцеві органи самоврядування, так і керівництво Хуської військової районної адміністрації для планування спільних заходів по збиранню цього вторинної сировини для того, щоб її потім переробляти і використовувати для виробництва даного матеріалу. Робота такого потужного підприємства буде мати й позитивний економічний вплив для мешканців села. В свою чергу, Закарпатська ОВА сприятиме розвитку бізнесу та підтримці релокованих підприємств та їх працівників. Для населеного пункту, в даному випадку село Ільниця, таке наявність такого підприємства – це такий хороший шанс для наповнення місцевого бюджету. Так, умови тут не найкращі, і сьогодні я також проговорив це питання з керівництвом
Хуської райдержадміністрації для того, щоб вживали заходи для покращення умов проживання працівників, а їх є вже близько 21, і в найближчим часом дане підприємство розширить в два рази більшу кількість працівників на даному підприємстві. Проговорено з місцевим старостою для того, щоб підібрали приміщення, які є там закинуті або, наприклад, не використовуються місцевою громадою, для того, щоб їм передати в тимчасове користування для проживання і дало їм можливість налагодити виробництво і зняло якісь там труднощі щодо проживання сімей, бо це зараз дуже важливо. Наразі Закарпатська ОВА працює над тим, щоб створити найкращі умови для успішної релокації підприємств з гарячих точок. Ті компанії, які працювали в різних куточках України, матимуть продовження на теренах Закарпаття. І зараз для них створені якісні та комфортні умови роботи. Окрім того, щоб створити загальні комфортні умови після того, як підприємство перереєструється і стане власне підприємством Закарпатської області і наповнитиме місцеві бюджети податками, ми працюємо сьогодні ще й над тим, аби дозволити працівникам, які релоковуються разом з підприємством, забезпечити гідні умови житла. До цього залучаються процесу багато міжнародних організацій. Це не тільки Міжнародна організація міграції, а й декілька менших організацій, які, тим не менше, успішно вже втілюють поточні ремонти будівель і підготовку до отоплювального сезону, щоб ці люди, які сюди переїхали, могли тут проживати не тільки влітку, а й за необхідності залишитися і на довший час. Наразі на Закарпатті майже 300 релокованих підприємств. Також в ході візиту обговорили перспективи створення ще одного екоіндустріального парку.